Кросівки Nike MG Runner 2. Верх цієї моделі зроблений з дихаючої сітки, тому вони відрізняються відмінною повітропроникністю. Симетрична система шнурівки покращує загальну посадку кросівок. Устілки виконані з пінного матеріалу, який відмінно повторює стопу по контуру, що знижує навантаження при бігу. Так дитяча стопа ще більше захищена від перенапруги і травм. Вафельний протектор не дасть поскользнутися на слизькій поверхні.